Тяжко, дуже тяжко. Ну, у мене з ним пов'язано з татом. Я тата не знала, бо була замала, коли останній раз бачилась. Ну і з татом, от, власне, пов'язувалось цей музей. Бо тут були його речі, тут були його фотографії, то так, але тут було місце, де він загинув. Тут були ті сходи, де він впав уже неживим. І через то, то мені дуже тяжко перенести, що вже того немає. Ну, музей відбудується, але тих от нюансів таких вже не буде. Тяжко перенесли це. Така доля.